Мої вітання усім, хто зараз знаходиться на моєму каналі «Задоволення для душі». Насамперед хочу вибачитися за те, що так пізно знімаю своє відео. Останніми днями в нас просто жахлива погода, вітряно, похмуро, сиро, йде то дощ, то сніг. І в зв'язку з такою погодою я прихворіла. Та зараз вже трошки почуваю себе краще. І сьогодні я вирішила зняти хоча б невеличкий відеозвіт, щоб показати, як змінилася за цей час моя вишивка. Отже, хочу показати, який прогрес за цих 2 тижні. Зніматиму я свою роботу завжди не кожного тижня, а кожних 2 тижні. Через 2 тижні, тому що робота велика, вона розтягнеться на довгий час. Ну і за тиждень не так відчутно зміни. Тому я вирішила знімати не кожного тижня, а через 2 тижні. Ось так зараз виглядає мій будиночок. Минулого разу я показувала вам в слайд-шоу, була готова ось ця частина доси. Ось. І трошки кусочок неба був вишитий вже. За цих 2 тижні я вишила залишок оцим жовтим неба. Ось дерево, частинку вже наступного будиночка. І ось цю половину цього будинку. Також вишила ось цей кущ. Загалом зараз на даний момент в мене вишитий один фрагмент, тобто один листок схеми. Ось саме перший листок схеми покажу вам. Ось цей листок схеми у мене зараз на даний момент вишитий повністю. Його я вже відклала, перейшла до наступного фрагменту. Ось такий листок двосторонній з цієї ще сторони. Це буде ось ця нижня частина. До кінця місяця я хотіла б закінчити повністю звідси сюди, і це буде майже половина роботи, тому що залишиться трохи більше половини. Сподіваюся, що я вкладуся в наш час, виведений для спільного проєкту. Також покажу вам свою нову покупочку, яку вже, напевно, помітили. Я придбала собі таку лампу. Подвійну лампу, так як вишиваю я вечором також, мені недостатньо світла, освітлення, яке є в кімнаті, тому вирішила спробувати купити собі ось таку лампу. Мені дуже сподобалася вона, має 2 таких ріжки, і на одній лампі є 2 світодіоди, і на цій лампі 2, і на цій лампі 2. Вони включаються, зараз я виключу повністю, так. Ось я спеціально включила, щоб краще було видно роботу. От включається один натиск, включає одну лампу, ось так вона світить. Ще раз натискаємо, включається ще одна, ще додаткове освітлення. І також ось ця. Ну, як правило, в роботі я використовую мені достатньо тільки однієї, а це в мене, так якби сказати, на запас. Якщо з цією щось станеться, там перегорить світлодіод, тоді буду використовувати оцю, тому що аж 4 лампи, в принципі, це забагато для роботи. Використовую тільки одну. Лампа якась китайська, я знайшла на сайті, дешева. За 100 гривень я знайшла її, це дуже дешево, тому що аналогічні лампи американської фірми коштують 250-300 гривень. От, я могла б купити і таку, звичайно, але я не знала, наскільки вона мені буде зручна, чи вона в мене приживеться, чи буду я її використовувати, тому вирішила для проби взяти спочатку таку дешеву за 100 гривень. Якщо мені сподобається, якщо я побачу, що зручно, то я пізніше куплю собі якусь, можливо, більш дорожчу. Можливо, навіть роздумую над тим, щоб купити лупу з підсвіткою відразу.
От фірма Прум, здається, виготовляє такі, є в продажі. Ну, поки що я задоволена своїми цими ріжками, такими смішними, але дуже зручними. На сьогодні я закінчую своє відео і сподіваюся, ми зустрінемося з вами в наступному. Все, всім па-па!